6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ласкаво просимо до світу. Не темряви. До світу, де править любов, партнерство і єдність. Ласкаво просимо у світ діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис Толя. Зрозуміли? Так, це воно. Анатолія Тична програма. Місячні трамбони. На Київ 98 FM. Година розмов із киянами за походженням та тухом. Із Анатолієм Вехсклярським. Щовівторка о 20-й. Добрий вечір всім, хто зараз слухає 98 в своїх автівках. Або, мабуть, ну, може, все ж таки зберіглися. Ті, хто слухають вдома, на приймачах, вдома з комп'ютера. Добрий вечір усім радіослухачам Київ-ФМ. Сьогодні в гостях в програмі «Місячні трамбони» Віталій Уліцький. Ми познайомилися в 95-му році. Саме в той час на Галарадіо з'явилась моя програма «Місячні трамбони». От аналітична програма – це аналітична програма від Толі. Тому що там ведучий діджей Толя. Звісно, я тоді вже чув про музику Штокгаузена, Брайана Іна, Крафтверк, Дід'є Маруані, Зодіак, Крюдер, Дорфмайстер. Але техно, хаус, транс, хардкор і далі драм-н-бейс. Ну і взагалі все, що пов'язано з електронною музикою, з'явилось в моєму житті після знайомства з сьогоднішнім гостем. На той момент Віталій був одним із київської компанії «Альянс». «Альянс» були першими для незалежної України. В них був ресторанний бізнес, ну, різноманітні свята, коротше, івенти, як кажуть на суржику. Козирна карта. Він першим провів мені екскурсію в рейв. До того, як я це сказав, ніхто в голос для широкого загалу не говорив про існуючу подібну культуру. Так? Вже в Києві про неї знали, але винести це на загал зробив першим я. А з подачі Віталія Уліцького, який є сьогоднішнім моїм гостем. Він вигадав, створив Торба Рейв-Паті, перша діджеї в Києві, рейви, перше. Все це було вперше. Нині молодь 21 століття проводить рейви в Києві, сучасні рейви, але вони навіть не здогадуються про те, що в 90-х, ну, хто там стояв на передовій. І сьогодні я познайомлю вас з цими, одним з тих героїв. До того ж, спочатку широкомасштабної агресії з території Росії, Віталій є інструктором з надання першої домедичної допомоги у навчально-тренувальному центрі тактичної медицини «Колесо». Віталік, здравствуй. Привіт. Привіт, друзі. Як завжди, я щасливий бачити тебе. Давай почнемо спочатку. Де і коли ти народився? В Києві. Народився в Києві чи народився? Де і коли ти народився в Києві? В Києві я народився десь у трирічному віці, коли мене привезли з города Караганда. Мої батьки, які там одружилися, і батько був з Києва, мама з Караганди. Угу. Тобто з 3 років я киянин. А відкрив я для себе Київ, ну, коли побачив перше ту красу вже там, глазами чи розумом мислячої людини десь років 5. Давай почнемо далі. Про дитинство розкажи, будь ласка, про батьків, те, чим ти цікавився в дитинстві, ким мріяв стати, про освіту розкажи, будь ласка. Довго навіть не думав, що буде такий глибокий сьогодні. Аналіз Віталія Уліцького. Дякую тобі за це. У мене були чудові батьки. Звичайно, найкращі батьки у світі, але ж мені дуже сумно, бо вони пішли вже. Ми говоримо, мої співчуття, але ми говоримо про твоїх батьків, які живі і на зараз, і вони найкращі, так. Як ти вірно помітив, і вони, от що ти про батьків розкажи. Не про те, що їх нема, а про те, що вони є. Добре, поправочка. Мої батьки дали мені все, що я маю на сьогодні. Вони виховали мене, вони
долучили мене до читання, до когось аналізу того, що відбувається навкруги. Тобто вони вчили мене завжди ловити рибу, а не кормили мене рибою, скажімо так. Але ж, як всяка маргінальна дитина, мені дуже хотілося якнайшвидше позбавитися батьківського дому, тому я після 8 класу, не дочекавшись дальшої освіти, занирнув у медичне училище номер 4 київське. Це було на вулиці Привокзальній. Тобто я з дитинства... А жив вдома чи в гуртожитку? Ні вдома, звичайно. Цілий день в медичному училищі і додому. Мав їхати в інший кінець міста. А з дитинства я мріяв, я знав, що я буду медиком. А ти кажеш, що навчали ловити рибу. А хто тато? Ким він був? І тато, і мама були інженери. Тато був інженер-архітектор. Він був, до речі, дуже довгий термін. До кінця був головним інженером кіностудії Довженко. Він проєктував і збудував багато об'єктів по Україні в межі кіноіндустрії, скажімо так. Мама? Мама теж була інженером, але ж вона була трохи іншого фаху інженерного. Будувальна, вона була інженер-будівник. Але ж все життя, яке я пам'ятаю, коли ми там 10 десь з 9 моїх років, вона працювала у будинку кіно київському, в бюро пропаганди совєтського кіноіскусства. УРБПСК вона. Була абревіатура, я в дитинстві запам'ятовував ці дикі літери УРБПСК. І зараз в мене. Ти мріяв стати лікарем? Так, я завжди, не те, що мріяв, я завжди знав, що я їм стану. І таким чином, от, після 8 класу. Так, ти закінчив училище, але училище ж дає освіту яку? Ти можеш бути медбратом. Так, брат медсестри, як у нас. Так, спілкували. Так. А далі, подальша освіта якась була? Чи так, на тому... ні, звичайно, я не поступив перший раз у Пітерський медінститут. Потім пішов до лав радянської армії, де був пішним фельдшером, сам інструктором. Тобто все одно десь поруч з медициною ти... Так, і далі. Потім, да, ну, коротше, я з четвертого разу поступив в Київський медичний тоді ще інститут, чи він не був університетом імені Богомольця. І спішно там провчився 5 років. І нормально вчився, до речі, і мені це дуже подобалось. Після цього я пішов в академвідпустку по догляду за дитиною нашою спільною. Моя дружина, моя одногрупниця з медичного інституту. І не повернувся. Тобто освіти медичної не отримав? Як такий диплом? Ні, диплом не отримав. Диплом освіту не отримав, диплом не отримав? Так. Ну, звичайно. Зараз, через роки, я жалкую про це. Але ми лише про гарне. А як з'явилась компанія «Альянс»? Ти ж був одним з компанії «Альянс» і... Тобто саме в ці роки, чому ж воно все не зрослось з догляду за дитиною, з медичною, з кінцем медичної освіти, це і ти потрапив в бізнес. Бурені 90-ті почались. Це, ну, наразі був 92-й рік. Тобто... Які от ти потрапив до Альянсу? Перші справи Альянсу? Да, до Альянсу я ще був у колі цікавих людей. Була така компанія Денді, корпорація Денді. Угу. Перший. Там доручили з моїм тодашнім товаришем, другом Валерою Тверським. Нам доручили зробити перший нарядний італійський на території Києва бар-кафетерію, жилатерію, бо власник дуже любив морозиво. Це було Денді Ескімо бар, чи кафе Денді, як його називали. Зараз на цьому місці стоїть Олімпійський торговельний центр. Це було навпроти республіканського, як він тоді називався, не Олімпійського, стадіону. А перші справи Альянсу вже? А після цього вже ми познайомились з Андрієм Задорожним, чудовим. Також, дійсно, чудовий. Він запропонував нам щось вже серйозне більш зробити.
Ми тоді зробили Miami Blues. Ресторан Miami Blues, той, що знаходився напроти Палацу культури України завжди. Так, то була Роза на той момент Червоноармійська, зараз Велика Васильківська. І на той момент не пам'ятаю, як та вулиця перпендикулярно називалася. Ну, коротше, напроти Палацу України. Так. Ну і далі те, що я знаю, це торба. От як, коли, чому, з кого і чого все починалось. Перша торба була в парку Перемоги на метро Дарниця. Так. Тоді він мав ще назву Ровесник, пізніше Нью-Йорк. Нью-Йорк. Тепер знову, наче Ровесник. Домовлятись про неї, я пам'ятаю, ми їздили з тобою, тому що хазяїн тоді дуже хвилювався, він боявся самого слова рейв. Щось дуже боявся, але ти пам'ятаєш зранку Ігоря, який сидів в розстебнутій сорочці посеред свого залу. Щасливіша людина. Це був... Вже почали збиратися колекціонери і нумізмати, мені здається. Чи він сидів посеред їх. Так. Як? Коли? Чому? З чого все почалося? Чому? Ну дивись, тобто був якийсь мікс обставин. Як зараз можна було зрозуміти. Тобто, в ці роки ми активно почали їздити за кордон. Угу. Перший раз побачились з поглибленням. Тобто, починали з якихось там легких країн, типу там, Югославія там, чи Польща. Об'їздили з друзями на ВАЗ-2103 все Адріатичне узбережжя Югославії, на той момент Югославії. Гуляли по Дубровнику, там було дуже дивно, що чому в нашій там прекрасної державі нема цього такого кайфу, як ми бачили там навкруги будь-де. І ну, це перша була така побуділовка, яка мене дуже заводила, скажімо так. А потім, коли почались більш такі поглиблені подорожі там у Німеччину, там де розвалювалася стіна поміж Західною та Сходною Німеччиною, ГДР і ФРГ, ФРН, ФРН. Ми всередину попали в ФРН Берліна Західного. Це було, ну, звичайно, next level емоціонального якогось шоку, що чому у нас такого нема? Такі ж люди, такі, ну такі. Це таке ж саме, але ж нема там ресторанів таких зручних, недорогих, зрозумілих, без знання німецької мови, але ж все там видно, смачно. Потім десь попав, їздили ми в Дублін по справам Альянса, вже там спілкувались з архітекторами, гуляли там по закладам, цілю вивчити це. І у Лондоні я попав в Ministry of Party, в Ministry of Sound клуб, і перший раз випадково побачив, як це. До цього були всякі чутки, інтернету ж не було в ті роки, як ти пам'ятаєш. Так, пам'ятаю. Тоді все, що запам'ятав, твоє, ніде не прочитати. Газети про це не писали. Музики нема, якщо не придбав собі, то і слухати нема де. Ну так. Бобіни, касети, там компактів ще не було. А ще друзі переписали. Да, переписували друзі. Це була окрема субкультура, обмін цими записами, і грампластинки, і ця балка, і обмін плитами. І... Пам'ятаєш, плити. Ну так, але ми зараз про торбу. Окей. Рейв, там вже платінки. Коротше, попав я в Ministry of Sound. І я зрозумів, як це електронна танцювальна музика. Так, і воно мене торкнуло, і там баси б'ють по діафрагмі. Це ти як медик. Та, і коли ти підіймаєш ногу, то відбрасує басом десь на 30 сантиметрів позаду. Ну і мені стало цікаво, і, ну, тобто до цього моменту я діджекеїв там від училища, там на бобінних магнітофонах, тобто діджейство це було у крові, ну, будь-якої нормальної дитини, підлітка того часу. Ти кого ти пам'ятаєш першого, хто грав, ну, як діджей в Києві? Взагалі? Ні, так, да, в Києві. От, так, добре, давай почнемо з тих, хто грав хоч якось, але був діджеєм. Толічок, ну це такі перший, хто? Пласти мені треба підіймати.
пам'яті. Я тут саме першого, ну я не можу згадати, саме от першого. У мене Ваня Дірбастер перед очима. Ну, просто він мій друг і... Зрозуміло. Так, Ваня Дірбастер. Але ж це не факт, що саме його першого я побачив в якості діджея, бо можу сказати, це, мабуть, був Хусейн. Діджей це Хусейн, був, пам'ятаю. Діджокей, ніякий ні діджей, тоді діджея не було, діск-жокей. Так, діск-жокей. Хусейн чудовий, просто арабський принц, шейх. От він за поведінкою, він був... Ну, який він принц? Він наукова людина. Принц, професор. Настільки вихована людина. Ну, в цьому сенсі принц, звичайно, дабл принц. Угу. От пригадали, бачиш, Хусейна. Це, да, це еталон. Цікава перша реакція на рейв, на торбу засобів масової інформації і цієї державних установ. Як... Слухай, ну для мене було це дуже дивно, але всі реакції не медіа... Не помітили? Ні, чого не помітили. Ні, ну ми дуже сильно... Почали піарити після першої торби, яка була без будь-якого, тільки сарафанним радіо, так би мовити, вона розносилася. Але ж там було стільки дрібниць цікавих, ну, for example, флаєр на торбу, який, до речі, у тебе на... На сторінці Facebook і в Instagram у мене теж є. Так, це ж була вкладинка в касету. Якщо ці сьогодні флаєр... написали, що ці касети продавались, навіть сказали, де кіоск. Так, їх не стоїмо. Це продавали, ну, бариги якісь, бо ми їх роздавали, ми нічого не продавали. Ну, може, хтось взяв декілька і це ну, мабуть, нормально. Майже нормально. Ну, це якраз не нормально, те, що ну, в нас я... така, як воно називається, інтелектуальна власність, поняття таке, воно дуже опосередковане. Тобто це був вкладиш у касету, і там були якісь футболки. До речі, я сьогодні подивився на цю картинку і пригадав. Там, бачиш, пам'ятники Б. Хмельницькому, два їх. Це була моя ідея, замість зірочок намалювати пам'ятники Б. Хмельницького. Я пам'ятаю, як ми малювали ці флаєри на таких пузатих моніторах, дивлячись пузаті сьогодні монітори. Пригадали. На 386. Для тих, хто запізнився, нагадуємо, ви в торбі. Паралелес персонас, там ще ж іспанська була частина. Ну, а як державні установи поставилися? Державні ніяк не поставилися. А вони тоді існували? А медіа, та згадки немає, думки немає з цього приводу. Скільки було торб? Ой, ну важко сказати, може біля 20, але ж там... Вони було... проходили не лише в Києві, я так розумію. В інших містах пропонували щось робити? Ні, я торби були тільки в Києві, може десь біля Києва, ніяких гастролів не було. Було там десь, може, 4 чи 5 таких великих торби, і там якась частина поменше, десь на 500 людей, там на 600. Це були у Фламінго, до речі, у Фламінго були ж маленькі торби по кількості людей, там, ну максимум там 800 тисяч може, на всіх поверхах. Хто з відомих людей відвідував торби? Та всі. Ну хто? Ну, починаючи там з сьогоднішнього мера Віталія Кличка, з братом, які танцювали, там дуже зажигалі. Ну, всі, хто там тоді щось робив і був там активним в якихось сферах, всі були на торбі. Ну, я ну, там не буду зараз прізвищами сипати, ну не. Чого? Всі. Всі. Ну, я теж там бачив всіх. Ну, ну а чому торба припинила своє існування? Ну, вона віджила своє, це як для мене. Ну, і потім там з'явилося дуже багато речовин навкруги цього, і треба було щось чи приймати це, чи боротися з цим, чи становитися частиною цього. А жоден з варіантів мене не влаштовував. Я там, ну не розумієш, я пацифіст в деяких сферах. І, ну, коротше, з'явилися більш цікаві заняття. І ну, воно якось 2 роки воно прожило, і була така остання чудова у будинку кіно на Турбаніч-Патті, і вже там знайшли. От тоді був там величезний піар, і от до твого питання з приводу медіа. Там 1+1, ще радянського 1+1. До речі, радянський був на торбі. Там
Олександр Роднянський. Олександр Роднянський. Ми про нього в місячних трендбонах згадуємо вже вдруге. Це один з найталановитіших киян, який живе в світі. Це людина світу, так. Ти вигадав і створив Торбо Ентертеймент, там перший ресторан козирної карти Майами Блюз, Ніч пожирачів реклами. Ну, Ніч пожирачів реклами — то була франчайза, і ми просто її там привезли до Києва. Ага. І ну, це теж було круто, що воно з'явилося в Києві. Егоїст. Твоя вигадка? Ну, да. Ресторану. Саму назву «козирна карта» і термін «ресторан креативної кухні» для «Конкорду» — це теж твої ідеї. Ресторан креативної кухні, мені здається, це Крилова вигадка, чи Славіка. Олександр Крилов. Саме так. Чудовий киянин. Саме тій слоган, скажімо так. А «козирна карта» — так, це моя вигадка. Розкажи трохи про «Ніч пожирачів реклами». Ти сказав, що це франчайзинг. Так. Це є такий Жан-Марі Бурсіко, француз, який вигадав колись, задовго до того, як в Києві це з'явилося, вигадав сам формат збирати геніальні рекламні ролики докупи, сортувати їх по жанрам, по принципам, смішні, там, жалібні, трагічні. Да. І він з такою, ну, може, не він, а його команда, з такою якості геніальна це робила, геніально, так. Там вся ніч, там реально, а і формат нічний же ж, ну, зрозуміло, що якщо ніч реклама жерів. Тобто воно починалось десь у 10-й, там закінчувалось десь там у 4-й, і 90% залу виживало, дивлячись до кінця, бо це, ну, такі сети, там чи 3 було сета, чи 4 по годині з короткими перервами, але ж це дуже було міцно цікаво. Далі «Ніч пожирачів реклами» якимось чином перейшла до іншої людини? Ну, так, там є така людина, Франк Шруль, яка дуже ревнувала нас до всього прекрасного. І потім десь з'ясувала, що його там агенції європейські, які він, філії, якою він керував в Києві, належали, колись чи належать зараз ці права. Нас бортанув, але ми там сильно не перемкнулися на щось більш цікаве. Ти був літературним продюсером київського письменника Антона Фрідлянда. Ну, на початку, принаймні, його літературної кар'єри. Впевнено, можу сказати, про ті часи, коли з'явився його твір «Запах шахів». Так. Який в 2000 році цей роман у Росії увійшов до шорт-листу премії «Дебют» в номінації «Велика проза». Розкажи про цей час. Як ти? От я не знав, що він в Росії там в «Дебюті» зайняв. Так. Його твір. Ну, ладно. А, ну, знаєш, тоді на ті часи всі намагались із України стати популярними через Росію. Мало хто їхав до Лондона і до Сполучених Штатів стати там популярними. Їхали через Росію ставати популярними. Ну, так, звісно. Ну, коли я був, так би мовити, літературним продюсером, ну це ж... І ти ж теж збирався вступати до інституту в Ленінграді, не до Київського на початку. Ну, так, там освіта була у 83-му році. А чому до Ленінградського? Там освіта була краще? Ну, Ленінград теж був такий романтичне місто. І... Отже, повертаємось до Антона Фрідлянда. Так, вибач, я тебе... Ну, так що, повертаємось, що? Повернулися. Ну, так, розкажи про це. Ми працювали разом з Антоном Фрідляндом. Антон Фрідлянд дуже... Цікава, автор, глибока, да, людина, дуже креативна, талановита, справжній письменник. Він жонглював сенсами. Коротше, він був чудовою бойовою одиницею нашого якогось тоді креативного рекламного бізнесу. Він видавав на гора чудові тексти. У тебе була агенція? Ну так, агенція USP з'явилася, до речі, в 95-му році. От там ти познайомився з Антоном, він працював у тебе. Так. В агенції. Так. І тобто те, що я був його літературним продюсером, це просто гра слів. Ну, тобто ми працювали разом, це був його проект, він вмів писати, ми разом могли це пушити. Ну, і тобто вигадали таку форму, там, літературний продюсер. Це чрезмерно гучно. Про Росію.
В тебе багато друзів живе в тій країні, чи ні? Живо. Як змінились стосунки з ними з початком активної фази? Ну, ми майже закінчили спілкування. В мене є родичі в Москві, до речі, близькі родичі, двоюродні. Теж розірвав стосунки? Ну, ми поздравляємо одного з днем народження. Вони не стали ватниками, вони, ну, там одна сестра геть не дивиться телевізор, і ну, вона поза цим впливом геббельсовським чудовищним впливом. Інша дивиться телевізор, але там робить коефіцієнт там якийсь великий на те, що це гоніво. Але ж той частки коефіцієнта, яка там, ну, це не один коефіцієнт, ну, тобто, що все гоніво. Там залишається якась частка в її мозку, і цієї частки достатньо, да, щоб дуже рідко спілкуватися. Початок активної фази війни проти Росії. Де вона тебе застала, і що ти далі робив? Ну, я в Києві був, спав собі вдома. І перша ракета, яка була збита в 5:30, 28-го, числа 28-го вже. Угу. Ну, початок 24-го? 24-го. 24-го. 28-го теж прилітало. Ну, 24-го, саме-саме початок, 5:30, 24-го. Це десь трапилось близько від мого дому, скажімо так, на Голосіїв. І перший цей вибух, він, ну, лунав в мене, ми пробудилися від нього, він десь якусь нескінченність він тривав. Тобто ці секунди, які, ну, ці там бухи, і все. В мене там, ну, десь по відчуттям, десь, ну, 8-10 секунд це тривало. Тобто все дрожало навкруги. Це було страшно, дійсно. Тобто я сразу воткнув, що сразу зрозумів, що це війна, а не якась там щось інше. А твої дії далі? Ну, найперші дії там були розібратися з найближчими родичами, з дітьми, там ми їх. Ти всіх відправив? Ну, доньку відправив, а дружина і мати дружини, і ну, все залишилось. Всі і до нас приїхали там наші друзі, там які десь в центру Києва, і боялися, що прилетить саме туди. І там подруга наша з донькою були в нас. Ну, я там був один на там п'ятью жіночками. Перші дні ми згуртувалися з сусідями, там заклали коктейлями Молотова всі рози всіх вулиць. Бойові сусіди? Да, в мене там сусіди не балися. Все так, ну, там було чудово, відразу все замазали ці назви вулиці. Внутрішня армія міста. Так, ну, тобто такі були адекватні такі локальні дії. Ну, а потім, ну, там, звісно, що там в ТРО там і не можна було так просто попасти, там походив, постояв у чергах, зрозумів, що щось треба робити, ходили ми там з дружиною чергувати, ну, допомагати в лікарню, яка на біля нас там на Голосіївському проспекті. Ну, тут такі перші там тижні. Ну, ти, до речі, сказав, що я з перших днів війни там у Колесі. Ні, я в Колесі з'явився десь через півтора місяці після, може, через два місяці після початку війни. А як сталося, що ти почав працювати в навчально-тренувальному центрі тактичної медицини Колесо? Ну, в мене вже дуже багато медичних друзів, які пов'язані з медициною, і тобто вони розповіли про це, і стало цікаво, і я пішов, і пройшов курс, перш неочікувано для себе, тобто я, ну, не думав про це, але ж коли пройшов курс, я... Курс тактичної медицини? Так, ну там є базовий курс, який триває 6 годин, називається ASM, All Service Members.
Тобто це по натівському протоколу TC3. Це початковий курс, який мають пройти всі, хто має відношення до армійських лав. Тобто всі комбатанти, всі, починаючи від писаря, кінчаючи там шофером, водієм, грубо кажучи. Це початковий рівень, його мають пройти всі. Тобто це базові знання першої домедичної допомоги. І в мене була можливість тоді цей курс пройти, неочікувано для себе. Тобто я не знав про це нічого і не думав. І коли я пройшов його, я закохався майже в організацію колеса через харизму інструкторів, через дух, який там панував, через те, наскільки це було з однієї сторони академічно, з приводу послідовності і обсягу знань, які видавалися чітко такими правильними пульсуючими порціями, все це показувалось на практиці, тобто не просто там теорія якась без опрацювання, а саме теорія, практика, такий пунктір. І особистості людей, які там викладали, які там перша четвірка, яка там чотири класи, так би мовити, чотири етапи. Кров, легені, серце, колесо, то є абревіатура кров, легені, серце, то є послідовність дій при наданні першої домедичної допомоги. Так, то є українською адаптацією натівського акроніму МАРЧ, в якомусь в абревіатурі МАРЧ теж зашита послідовність дій, алгоритм дій надання першої домедичної допомоги. І навчали у нас по цьому алгоритму, і це правильно, але одна проблема – україномовний боєць через нетривалий час забував, що ці літери означають. Ну, там же CH, там не так все просто. І березень такого ж совпадіння по фонеміки. Тобто, коли був март, то ще можна було там якось асоціація. А тут березень, марч, massive bleeding, airways, circulation. Ну, тут таке для бійця, який не знає англійської, це трохи странно, і через якийсь час це забувається просто. А колесо це все життя може дитина запам'ятовувати. Колесо, кров, легені, серце. І тому саме ті люди, які вигадали, до речі, я маю сказати про них, це чудові патріоти, герої України для мене. Формально. В найголовнішому сенсі всього, так, що ти сказав. Так, це Ольга Мальчук і Валерій Вознюк. Це люди, які вигадали цю фонему. Вони бойові медики, вони на позиціях, там, наче біля позиції, саме в цю секунду. Тобто це не теоретики. Вони з 2014 року мали з цим справи і сертифікувалися в інструкторів в Європі там своєчасно і викладали за цими матчами, і зрозуміли, що все добре, крім того, що не згадуються через час ці знання, через незнайому абревіатуру, і вигадали абревіатуру колесо, чи фонему, чи акронім. Сьогодні в гостях, це для радіослухачів, сьогодні в гостях у мене Віталій Уліцький. Це киянин, який для киян зрозуміло, що таке торба. Тому що навіть якщо ви не танцювали, то ви про неї чули. В тебе є вільний час зараз з такою роботою, як колесо? Ти знаєш, я щасливий тим, що ця робота займає там майже весь вільний час. Тобто я, крім того, що я викладаю, я ще намагаюся щось покращити, зробити міцнішою цю структуру. Там веду мережі соціальні, колеса. Там, дивлюсь якісь приміщення, в яких ми там можемо там зробити якісь філії там, чи таке інше. Тобто воно займає більшість часу. Ну, а якщо вільний час, що цікавить Віталія Уліцького? Література, живопис, музика, театр, кіно, спорт, що?
Толячик, да? Ні. Поспати би, ну, десь хоча б 6-6,5 годин, це вже мрія. Тобто на сьогоднішній день в мистецтві ти нічого не слідкуєш за тим, що там відбувається? Не слідкую, і не роблю мистецтво, і не вживаю мистецтво. А хто з українців тебе надихає? Ну, ти вже сказав про своїх колег. Толячик, да. Ну, по-перше, тобто кожен день я зустрічаю тих нових для мене людей, які з'явилися в моєму житті з початку травня цього року. Тобто перший раз я викладав в Колосі 8 травня. Це було для мене символічно, бо це день пам'яті 8 травня. Ну і в мене символічно, що саме в цей день було моє перше викладання. І ось кожен день з тих пір я зустрічаюсь з унікальними, чудовими, цікавими людьми, особистостями, персоналіями, харизматами. Багато діючих хірургів. Там один хлопчина, анестезіолог, який проводжує пересадки серця. І він зробив там у тому році 6 пересадок, чи може не у тому році. Та останній якийсь період, і десь місяць тому 7 була пересадка, може вже була і 8, я просто не знаю. Тобто глибокі люди, які мають талант викладати, мають талант спілкуватися, мати талант робити синергію, яка просто б'є ключом, як то кажуть. І бачити, що це дійсно така справа, яка дає знання перед як попасти на піти на позиції воїнам, зберігати своє життя і життя побратимів. Бо ну, рівень освіти в медичному сенсі нас дуже далік від ідеалу. І, тобто, ну, є статистика, яка є просто статистика. І якщо порівнювати нашу американську статистику там з їх евакуаціями через півгодини. Максимум після поранення там, якимось НТР, якимось прогресом, який там вже десятиріччя працює над збереженням життів, то нам до цього ще дуже далеко, на жаль. І ми маємо наздоганяти дуже-дуже швидко, знижуючи цей відсоток страшенно довгошпітальної смертності на фронті, який зараз, ну, на жаль, дуже високий. Звідки ти черпаєш інформацію? Новини? Ти цікавишся тим, що відбувається? Ну, так, я там перед сном можу уткнути. Зараз же вибору каналів там мало. Там, тобто все ж таки телевізор? Ну, українське телебачення, YouTube, звичайно. Там в мене є якась ланка моїх. Рауля Челачаву я дуже чекаю на його. Україна в огні. Він там через день, чи іноді кожен день випускає свої там 20 хвилинки. От я його дивлюсь, ми його дивимось кожен випуск, скажімо так. І там він стисло за 10 хвилин. Раніше я дивився Арестовича, але втомився дуже. Притча в оязицях. Хто найцікавіший для тебе от сьогодні, якщо світове ім'я? Хто це? Ну, для мене, не знаю, найбільшим харизматом і цікавиться Борис Джонсон. А за ким ти слідкуєш? Ні за ким. Ні за ким. Колись задовго до, після останньої вечірки торби, на моє питання, чи будуть ще торби, ти відповів. От якщо ти, Толік, скажеш, що торба потрібна, то я почну думати над цим питанням. Це... Ти бачиш, як я тебе поважаю, Толіч? Так, так. Я тобі тоді не сказав, давай робити торбу. Ти знаєш, мені здається, що зараз, попри те, що є війна, настав час провести її от тут, в Києві, літо, зробити так, щоб всі прийшли, і всі були щасливі, і всі принесли гроші, і відправити їх допомогти. Ну, ти частково правий, що допомогти і гроші так, але ж не через станцію. Ти вважаєш, що під час війни
Не я можу. Нічого не вважаю, але ж мені не танцюється під час війни. Не танцюється. У мене є, як це називається, тест. Тест. Бліц. Тут є дві відповіді, які я пропоную тобі, а ти вже обереш, яка з них тобі ближче. Кіт чи пес? Кіт. Птах чи риба? Птах. Риба чи м'ясо? Риба. Їсти чи пити? Що головніше? Пити. Пити чи не пити? Це я про алкоголь. Ну, все чи яд, чи ліки. Курити чи не курити? Я курю. А... Ну, ніч... звісно, не курити. Угу. Ніч чи день? День. Різнокольорове чи чорно-біле? Різнокольорове. Писати на папері чи у комп'ютері? На папері. Книга чи кіно? У мене книга. Читаєш? Читаю. А що останнє? Окрім медичної спеціальної літератури. Що прочитав? Зараз нагадаю, що останнє я читав. Багато читаю, я можу подивитися, що в мене останнє в моїй читалки. А книгу ти обираєш на папері чи з інтернету? Я читаю останні десь років 5 з інтернету. З монітору. Ну, не з інтернету, а читалки. Угу. Що б ти обрав, книга чи аудіокнига? Книга. Я аудіокниги не сприймаю, на жаль. Ну, я пробував декілька разів, але ж... Значить, голос не той. Кіно чи мультфільм? Кіно. Що кіно цікавіше? Інстаграм чи Фейсбук? Фейсбук. Вайбер чи Ватсап? Ватсап. IP-зв'язок чи телефон? Та треба визначитись. Угу. Що найкраще? Звісно, воно і те тим користуєшся, але якщо обирати телефон чи IP-зв'язок? Ну, якщо обирати, то IP-зв'язок. А інтернет чи телевізор? Інтернет. Телевізор чи радіо? Телевізор. Реп чи рок? Реп. Реп чи поп-музика? Реп. Класична музика чи інша музика? Як це? Ну от є, я всім, на це питання всім треба уточнення. Є класична музика, знаєш? Ну, звісно. Ми її відокремлюємо. І окрім неї є ще інша музика, будь-яка там. То ти б обрав слухати класичну чи з того переліку щось? Ну, в більшості випадків я обираю не класичну. Не класичну. Якщо слухати, да, але ж от, ну, я люблю класичну музику іноді. Тобто іншу музику обираєш? Ну. Музика чи тиша? Тиша. Слово чи тиша? Слово. Цивільні чи військові? Військові. Америка чи Європа? Не потрібно викреслити? Та-да, викреслити когось. Ну, не знаю. Америка чи Європа, за що їх так? Відповідь за все. Давай залишимо обох. Добре. Азія чи Африка? Ну, Азія, звісно. А перемога чи домовленість? Перемога, звісно. Ну, не для всіх. Одне питання до президента України, до Володимира Олександровича Зеленського. Є в тебе питання? Нема. Якщо треба вигадати, раптом можна помислити над цим, але ж нема в мене питання одного до президента Зеленського. І побажання президенту України Володимиру Зеленському Олександровичу. Ну, я б дуже хотів, щоб в Україні з його допомогою, чи взагалі просто зникла корупція. Там, чи може бути це до нього питання одне, чи там 100 до нього може бути питання, але ж вони всі з приводу корупції, яка заважає нам жити. Тобто і... побажання Володимиру Олександровичу
Припинити цю хуйню. Прибрати корупцію в Україні. Дякую, Віталік, ти чудово. Я знаю, ти людина зайнята і в тебе вільного часу. Ми з тобою навіть про це поговорили, що і немає його. Але до речі, я до тебе приїхав, перепрошую, що я перебуваю, приїхав з викладань для поліції охорони, яких ми тренували по місцю їх дислокації. Дислокації, тобто виїзне навчання для там, якихось робітників критичних інфраструктур, скажімо так. Теж робимо. Ну і як там люди? Чудові люди. Нормальні, чудові, які хочуть вчитися і мати нові навички. Яке б в тебе до війни ставлення було, ну ти розумів, наше суспільство, воно здорове, хворе? Ну, частково. Частково хворе, а частково таке здорове, що приклад всім здоровим, яке здорове. Події після напад Росії на Україну з 24 числа показав українців нації, яка згуртувалася. Це дійсно, я коли думаю над цим, це зараз титанічні плити здвигаються, і ми куємося як нація. Це на наших очах зараз трапляється і пишеться історія зараз цими всіми фейсбуками, і новинами, і персоналіями, які там кожен день щось таке роблять неймовірне. І скільки історій, скільки прикладів дикого героїзму і якогось такого глобального космічного добра. Це дуже хвилююче, і українці неймовірні, і скоріше б зруйнувати імперію російську, скоріше б святкувати і будувати нове суспільство, яке вже до старого не повернеться в будь-якому разі після перемоги. Зараз я пропоную тобі і всім радіослухачам почути пісню, яка з'явилась нещодавно. Ти її чув в живому виконанні, але в запису її ще не чув практично ніхто. Ти будеш одним з перших слухачів. Разом з усіма слухачами Київ-ФМ. Ця пісня називається «Аморе». Співають її «Київ міста». Дякую тобі, Віталік, за що те, що... все більше не будемо розмовляти? Ну, у нас... Такі короткі ефіри? Подивись на екран, на монітор. Ого. 50 хвилин. Я думав, хвилин 10 ми з тобою тільки говоримо. Ну так, зараз 52, і ще буде 3 хвилинки на пісню. Зулейка відчиняє очі. Остання книжка, яку я прочитав, я зараз згадав, але ж не можу. Зулейка відчиняє очі, автор. От я не можу згадати автора, зараз я загуглю. Ну, а поки Віталік шукає автора, ви запам'ятайте назву. І ще раз скажи, будь ласка, Віталік. Зулейка відчиняє очі. Зулейка? Ага. Це ім'я. Це ім'я Зулія. Зульфія. Ні, Зулейка, це хто? Татарка. Угу. Все, прощаюсь з вами. Це були місячні тренбони, зараз пісня «Київ міста», «Аморе». Як очі сузір'я пса, смокінь, дивіть сігари. Куба Лібра, небесна Сахара. Цар природи, як цар незадоволений. Дитя природи будне, що створить, бо нам би золотий промінь в темряву, нам би теплом зігрітись в холода. Та це то йому думки Зігмунда, солодким захваті від Воланда. Попелом криє час голови, думки про ціну золота, він тиця, все це в
вплетаємо в матрицю сонце, море і небеса. Чорне море, Азовське море, моє море, а сонце жовте, тепле, яскраве, моє сонце, а небо блакить, горить, палає сонце, сонце палає, мить. Рага Сапіен знає, як синє небо ковтками пити, як жовте сонце ковтками пити, пити, яскраво жити тут, бути не спати, давайте разом усі співати.